Олександр Сирський в розмові з французьким генералом Т'єрі Буркаром розповів, що силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію на сході України. Про це йдеться на телеграм-каналі головного командувача ЗСУ. Також Сирський подякував уряду Франції та французькому народові за постійну та послідовну підтримку України. Він окремо висловив вдячність за надану допомогу з підготовки українських військовослужбовців на території Франції. Тим часом в НАТО вважають, що Україні необхідна мобілізація, щоб замінити загиблих та поранених військових на фронті. Голова військового комітету НАТО Роб Бауер висловив таку думку під час свого візиту до Києва. Адмірал зауважив, що для подальшого ведення війни силам оборони потрібні не тільки зброя, але й люди. Візит Бауера до Києва став першим з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У столиці він поклав вінок до стіни пам'яті, вшановуючи всіх українських воїнів. Крім того, виступив на Київському безпековому форумі. Також зустрівся із головнокомандувачем ЗСУ. Олександр Сирський поінформував Бауера про ситуацію на полі бою та обговорив головні потреби ЗСУ. Ну і на Збройні сили України чекають складні рішення про відхід із низки територій для зміцнення оборони у зв'язку з пробуксовкою узгодження нової допомоги США. Про це заявила заступник прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінг.